Старовинний Львів дивує історією. У самісінькому центрі міста археологи розкопали цілий костел – храм католицької церкви. Наймовірніше, споруда належала монахам. Коли і де можна побачити унікальну знахідку, розкаже наша львівська кореспондентка Христина Гашенко. Львів, площа Галицька. На місці старого, добре знаного фонтану Кульбаба міськрада вирішила встановити сучасну так звану суху водойму. Коли почали демонтаж, під товстим шаром землі виявили костел 16 століття. Він зовсім маленький у вигляді такої каплички. Тобто ми знаємо, що там щось під землею є. І цей костелик зображений недалеко від Галицької брами. Неподалік мурів костелу науковці натрапили на людські останки – 4 черепи та кістки. Припускають, тут був невеличкий цвинтар, де ховали священиків чи монахів. Але у 18 столітті кладовище разом з костелом тодішня австрійська влада розібрала. От маємо контур орієнтовно ями, де є перепоховані останки, які були порушені в кінці 18 століття при розбиранні храму. Наразі археологи розкопали лише східну частину споруди. Решта, підозрюють, може бути під сусідніми будівлями. Зокрема, під одним із навчальних корпусів університету «Львівська політехніка». В певних місцях, можливо, вдасться простежити цей фундамент і подивитися на цю планувальну структуру костелу. У Львівській міськраді припускають, після такої знахідки від ідеї сухого фонтану можуть відмовитися. Що тут встановлять, вирішуватимуть спільно з науковцями. Є багато людей-прихильників. Власне, тої Кульбаби. Є також люди, котрі вважають, що повинна бути повернена Світязянка, тобто фонтан, який був перед війною тут. Очевидно, знайдуться ті, хто буде казати, давайте будемо експонувати фундаменти храму. Самі ж львів'яни неабияк зацікавилися новою знахідкою. Історію треба знати свою, тому хто не знає історії, це не знає майбутнього. Я думаю, всі ці речі треба досліджувати і знати їх ціну. Досліджувати знайдені останки беруться антропологи. Вони з'ясують, хто саме був похований в середмісті Львова. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львів.